У селі Троїцьке правоохоронці затримали 31-річного мешканця Кілії, який 29 травня зґвалтував малолітню. Зловмисник пристав з розмовою до 8-річної дівчинки, коли та каталася по вулиці на велосипеді. Заговоривши дитину, він непомітно завів її до закинутої будівлі, де й зґвалтував. Злочинець каже, що раніше не помічав за собою подібних дій, але останнім часом почав багато пити та вживати коноплю, що, на його думку, спричинило насильство. Последнее время начал много алкоголя употреблять и конопли. Заметил девушку, ну, я даже до сих пор не понимаю, как это со мной произошло. Не было никогда такого, таким зверским не был никогда. Дівчинка одразу розповіла все рідним та поліції, детально описавши гвалтівника, що надало змогу швидко затримати злочинця. Ее кликнул какой-то мужчина, она остановилась, а он взял ее за руку и потащил за заброшенный дом и заставил совершить действие сексуального характера. Он закончил свое дело, и она убежала. На пошуки гвалтівника разом з поліцейськими були задіяні прикордонники, приєднались також чи не всі односельці дівчинки. Кілька годин вони перевіряли закинуті будівлі, лісопосадки та поля. Знайшли збочинця на околиці села у спорудженій ним халабуді. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і повідомили йому про підозру у зґвалтуванні малолітньої. За такий злочин передбачене позбавлення волі на срок від 10 до 15 років.